Україна повинна виграти у війні з Росією, а західний світ має допомогти у цьому, зокрема, надаючи необхідну зброю, так вважає британський прем'єр Ріші Сунак. Він нині перебуває у Франції і разом із Еммануелем Макроном пообіцяв подальшу підтримку Україні. За виступами двох європейських лідерів стежив наш Михайло Прудник, це політолог, керівник міжнародного відділу «5 каналу». Тож, Михайло, в Європі нині звучить чимало закликів до перемови з Москвою, ймовірного навіть перемир'я. Чи поділяють таку позицію британські та французькі лідери? Зараз не час для переговорів, так вважає Ріші Сунак, адже Путін не хоче припиняти війну, навпаки намагається її далі розпалювати. І тому найголовніше завдання західних партнерів – підтримати Україну для того, щоб вона могла гідно протистояти атакам з боку ворога. Також Ріші Сунак вважає, що рано чи пізно зрозуміло, що війна закінчиться за столом переговорів, але коли це станеться і на яких умовах має вирішувати саме Україна. І зараз західний світ має зробити все можливе для того, щоб Україна отримала якнайвигідніші позиції. Ну і його слова також підтримує французький президент Еммануель Макрон. Його позиція кардинально змінилася. Пам'ятаємо, як на початку війни і впродовж перших там 6 місяців Еммануель Макрон ледь не щотижня дзвонив Путіну, намагаючись домовитися про мир. То зараз його позиція кардинально змінилася. Він, в принципі, виступає з тою самою позицією, що і більшість лідерів Європейського Союзу. І переконаний, що не можна допустити, щоб Путін переміг. І треба зробити все можливе для того, щоб Україна перемогла Росію. Давайте його послухаємо. Ми хотіли б використати нашу співпрацю для того, щоб надати якомога більше допомоги Україні. Ми поділяємо одну точку зору, що Росія не може виграти у цій війні. Тому маємо і надалі підтримувати народ України, що чинить опір агресії, як на гуманітарному та економічному рівнях, так і зброєю. Пріоритетом зараз є допомогти Україні підготувати контрнаступальні дії. Тут надзвичайно важливо наголосити, що хоча це зустріч французько-британська, і говорили власне про співпрацю двох країн та співпрацю Європейського Союзу після виходу Великої Британії з Європейському Союзі, тема України піднімалася, і тема України підтримки України також була однією із провідних, і це задає тон загальній європейській політиці, що зараз стоїть на порядку денному в Європейському Союзі, на європейському континенті. Добре, Михайло, на яку подальшу підтримку України ми можемо сподіватися від Великої Британії, від Франції? Ну, власне, два лідера європейських держав сьогодні домовилися про спільну навчальну місію для українських військових. Готуватимуть морських піхотинців. Нагадаю, що Європейський Союз погодився організувати спеціальну тренувальну місію для українських військових. І до кінця березня підготують 11 тисяч українських військових. І до кінця року понад 30 тисяч. Ну, і, власне, спільна ініціатива Франції і Великої Британії – це морські піхотинці. Ну, і сьогодні Ріші Сунак говорив із міністром оборони Великої Британії, питав, ну що ж там із танками? Так от, за його словами, ну, танки, які мають передати Україні, це «Челленджер-2», вже готуються до передачі. Ймовірно, наприкінці березня, на початку квітня вони будуть вже в Україні. Ну і про подальшу підтримку давайте послухаємо Ріші Сунака. Ми хочемо, щоб Україна виграла цю війну. І, звичайно, вона закінчиться, як і всі конфлікти, за столом переговорів. Але це рішення має ухвалити Україна. І що нам потрібно зробити, то це створити найкращу з можливих ситуацій для проведення цих перемовин у відповідний момент. Ми з президентом Макроном погодилися спільно навчати українських морських піхотинців, допомагаючи тим самим Україні здобути вирішальну перевагу на полі бою та виграти у цій війні. Ну і ще про одні домовленості двох лідерів європейських держав. Так от Ріші Сунак і Еммануель Макрон домовилися, що зроблять усе можливе, щоб більше не допустити, щоб Росія вдавалася до енергетичного шантажу і могла впливати на політики інших країн за допомогою енергетики. Тобто енергетична сфера Росії і далі буде обмежуватися. Будемо на це сподіватися. Я вам дякую. Михайло Прудник був з нами на зв'язку. Дуже віримо в підтримку наших міжнародних партнерів, але адже лише спільними зусиллями ми зможемо якомога швидше здолати ворога. Дякую. Михайло Прудник був з нами на зв'язку. Далі йдемо.